Я вітаю телеглядачів Чернівецького променю, радіослухачів Буковинської хвилі в ефірі «Ластівчине гніздо». Шекспір колись сказав, світ – це театр, а ми всі в ньому актори, а Сковорода ще й доповнив, сказав, що кожен грає ту роль, на яку його поставили. Ну, я думаю, це правильно, тому що про театральне життя міста, про те, як сьогодні живе наш музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, ми сьогодні традиційно поговоримо з його директором, заслуженим працівником культури України Юрієм Михайловичем Марчаком. Юрій Михайлович, доброго дня. Доброго дня і доброго дня, шановні глядачі. Отже, 89-й театральний сезон. Щось страшно навіть таку цифру. 89 років, так? 89-й театр. Театральний сезон розпочався 7 вересня цього року, значить, і маємо надію, що він буде завжди, як говоримо, буде кращим, чим попередній театральний сезон. Тому, як завжди, перед театральним сезоном ми відвідали могили наших колишніх працівників. Вічна їм пам'ять, а нам працювати, творити і творювати те все, що ми маємо на планах на 89-й театральний сезон. Цікаво, коли відбувся перша вистава в нашому музично-драматичному театрі, це, здається, було за часів Австрії. І чи не знаєте ви часом, яка була перша вистава взагалі? Ну, перша саме українська, значить, саме вистава, значить, це було, значить, лісова пісня, значить, на сцені нашого театру. А в 1905 році, значить, в день відкриття відбувся, значить, перший такий оперних співаків, значить, концерт, який відбувся в нашому театрі. Це було в день відкриття театру 3 листопада 1905 року. А на сьогоднішній день, значить, ми раді тому, що саме архітектурна побудова, значить, нашого приміщення, значить, залишилася в такому стані, як і було, хоча б останній капітальний ремонт відбувся в 79-му, 81-му році, значить, саме завершився. На сьогоднішній день знову ж готова проєктно-кошторисна документація для повних реставраційних робіт. Ну, але частково реставраційні роботи вже проводилися на протязі багатьох років, значить, і дренажні роботи, і всередині театру, і сценічної площадки, і модифіковане освітлення театру, і звукова апаратура. Дозавершуються реставраційні роботи, значить, в самій касі. І я думаю, що вона всім буде нагадувати фоє нашого театру, значить, і модифікували в тому, що ми продаємо і квитки в онлайн-продажі, значить, і через театральних наших розповсюджувачів, і через головного адміністратора та заступника директора, які працюють з глядачами. А також центральний вхід, який на сьогоднішній день теж саме це вхідні колони, які виходять, ну і ступеньки, які зроблені вже, значить, і під'їзд для людей, інвалідів-колясочників. І у нас, до речі, 28 серпня відбувся їхній фестиваль. І залишилися всі, хто приймав участь в фестивалі, задоволені тим, як був підготовлений театр до даного заходу. Я особисто хочу додати, я був на відкритті цього 89-го театрального сезону. Ми дивились з дружиною Мольєра. Театр, здається, в чудовому стані. А от, якщо я задам таке питання, чи була якась, скажімо так, найгучніша прем'єра в нашому драматичному театрі, така, ну, на яку ломились люди і не могли дістати квитків? На вашій пам'яті? Ну, це, звичайно, той час, тоді, коли театр наш був на декадах і в Києві, і в Москві, тому що з України відбиралися кращі театри, значить, і вони їхали в Москву, значить, і декада в Москві. Ходили в наш театр, в четвірку кращих театрів України, які мали свої декади 10 днів, тобто вони відпрацьовували в Москві. Це під час таких знаменитостей, як Галина Янушевич, як Петро Міхневич, під час того, коли в нас було в театрі, в акторському складі 56 чоловік, не так, як на сьогоднішній день 30 чоловік. Ну, і, звичайно, був оркестр, і, звичайно, був балет, значить, і хор, тому що нараховувалось творчих працівників 86, 96, Тереза, значить, тому що завжди, як було поповнені молодими акторами, значить, і цим займалося завжди кожного року, значить, було направлення з мистецьких вузів в кожен із театрів. На сьогоднішній день це контрактна основа, і на заявку ми посилаємо, значить, місяць
стоїть, значить, на сайті в нашому і на сайті Міністерства культури про те, що ми проводимо конкурс і беремо по контракту того чи іншого творчого працівника. Не дивлячись на таке скорочення творчого складу, 30 чоловік замість 50, ви казали, да? 56. Тим не менше, в нашому театрі відбувається щорічно якісь прем'єри. Розкажіть про нові прем'єри, які очікуються в цьому році. Ну, 89-й театральний сезон, значить, початком буде одна із прем'єр, як кажуть завжди, готує сани літом, або за зимою. То ми і зараз якраз ведемо підготовку, і 15 вересня у нас вже відбудеться прем'єра, значить, вперше в Україні буде поставлена п'єса Матея Вишняка «Як сніговик хотів зустрітися з сонцем». Просто над даною прем'єрою працюють двоє румунських авторів, значить, скажімо, значить, таких як режисер-постановник, значить, це Раду, і з художник-постановник з Сучави, значить, Себастьян, які працюють над даною роботою, і творчий колектив, звичайно, театру. Ну, вже зараз йде підготовка, і я думаю, що 15-го числа ми раді будемо бачити, значить, молодших глядачів в нашому театрі, тому що ми готуємо завжди, значить, для театру глядача, а це для дітей та юнацтва, значить, здається, непогана буде творча робота, яка вийде 15-го числа. Ну, а надалі до Нового року в нас буде ще нова прем'єра, одна, значить, за Вінниченком, «Закон», якою займається постановочною роботою, значить, Людмила Іванівна Скрипка, народна артистка України, значить, головний режисер нашого театру. І надалі, думаємо, значить, саме після новорічних різдвяних свят знову приступимо до нових творчих робіт, які будуть відбуватися. Ну, а головною подією, як звичайно, як чекають всі чернівчани і всі, хто приїжджає до нас на фестиваль, 14-й фестиваль «Золоті оплески Буковини», який буде відбуватися з 19 по 30 жовтня. Знову ж в цьому році, значить, у нас будуть нові колективи, які ще в нас не були на фестивалі, значить, це, звичайно, і два румунські колективи, які були, це із міста Бухарест і Петишан, і знову ж таки буде колектив з Маріуполя, з Хуста, які перші будуть на наших фестивалях «Золоті оплески Буковини». Ну і, звичайно, в дні фестивалю буде проходити важлива, знову ж таки, ситуація, тому що наш театр, як і споруда, як і творчий колектив, значить, ходить в лінію «Чорне море», це європейських історичних театрів, їх є 12, а наша лінія 9, де входять 4 країни, це Грузія, Болгарія, Румунія і Україна. І ми будемо проводити 3 дні, включаючи з майстер-класом, значить, для всіх театрів і для всіх тих, хто має бажання, можуть прийти на майстер-клас 24 числа, який буде відбуватися в театрі, це по механіці сцени. Прийде один із провідних майстрів, значить, скажімо, механіки сцени. Значить, це і що стосовно до самої механіки сцени, до постановочної роботи будь-якої вистави, значить, створення механізмів, які можуть використовуватися на сцені без електроприводу. Чи відповідає наш театр технічним вимогам і технічним особливостям, можливостям, да, сучасним на сьогоднішній день? Мушу сказати про те, що, звичайно, хотілося обновити, значить, і звукову апаратуру, і світлову апаратуру, хоча ми завжди крок за кроком рухаємося вперед, так як в нас на сьогоднішній день мультимедійна апаратура працює, значить, є екран зворотньої проекції, мультимедійна апаратура, яка працює на декорації. Далі скажу про те, що ми оновили освітлення. За минулий рік нам було виділено кошти обласної державної адміністрації та затверджено обласною радою з допомогою обласного управління культури про взяття деяких електроприводів, прожекторів, устаткування звукового, значить, ми оновили трошки свій запас, той, який в нас на сьогоднішній день потребує цілковитого кращого поповнення. Якщо скажу, значить, що своїх колег в театрі такому ж збудованому в Ясах, значить, Яський театр, значить, де один прожектор, коштує небагато, немало, а 500 тисяч євро, значить, 50 тисяч євро, значить, і де вони придбали апаратури світової на 500 тисяч євро,
то, звичайно, хотілося, щоб у нас таке обладнання сучасне було, також як у них було, на сьогоднішній день. Перед ефіром ви назвали цифри, які потрібні, гроші, які потрібні на реконструкцію театру, на поточні ремонти. На капітальний ремонт, на капітальний ремонт театру. Самого будівлі театру. На сьогоднішній день зроблено, значить, коректування, значить, смітно-кошторисної документації Львівським проєктним інститутом, і на сьогоднішній день вже вся документація здана в управлінні капітального будівництва в місті Чернівцях. На сьогоднішній день потрібно за кошторис, той, який загальний кошторис є, якщо взяти, значить, коли він був першопочатково зроблений, значить, це в 2006 році було 5 мільйонів 400, то на сьогоднішній день це загальна кошторисна документація, значить, від дефектного акту і перероблено всі на сьогоднішній день всі кошти, це 47 мільйонів 320 тисяч, скажу так, на загал. Така, ну, в лапках невеличка сума, ніби. Невеличка сума. Як наша держава справляється з фінансуванням, чи це відбувається поступово, напевно, траншами якимось, так? І я так думаю, що вже в цьому році нам виділено обласною державною адміністрацією, затверджено на обласній сесії обласної ради, виділено на капітальний ремонт 4 мільйони, це для заміни віконних пройомів по периметру театру. Я думаю, що частково, якщо буде виділятися кожного року, то, скажімо так, через роки 4 театр засіяє повністю вже після всіх робіт, яких сплановані в дефектному акті і смітно-кошторисні документації, яка є на сьогоднішній день. Я хочу сказати, що коли я буваю в нашому драматичному театрі, особливо коли приїжджають якісь гості з будь-якого міста України і не тільки України, вони заходять в зал театру, тому що переважно ми буваємо не в день вистави, а просто в день я заходжу, телефоную Юрію Михайловичу, прошу його пропустити мене з друзями. Вони заходять і у них одразу вони дивляться на весь антураж, на зал, на цю позолоту і таке інше. І у них відвисає щелепа, тому що вони кажуть, ми не могли собі уявити, що в Чернівцях є такий театр. Наші чернівчани, напевно, хтось цінить це, але більшість, мені здається, просто не відвідують театр. Вони не можуть оцінити цю історичну споруду, історичну будівлю нашого театру. Це моє таке враження. Я хотів ще запитати, ви їздили не так давно на щорічний міжнародний театральний зліт, чи як він називається? Історичних театрів. Як він відбувається, які питання там піднімаються? На сьогоднішній день, значить, це було 3 березня в місті Ханау, це батьківщина братів Грін. Відбувався такий же, значить, перспектива історичних європейських театрів. Відбувалися прес-конференції, що стосовно, значить, всіх напрямків роботи, значить, театрів, значить, стосовно збереження архітектурної побудови, стосовно збереження, значить, політики кожного театру, значить, меценатська підтримка, ну і, звичайно, заведення того, щоб були творчі обміни, творчі фестивалі, значить, для того, щоб люди могли спілкуватися всіх країн. Тому що їх там дуже багато. Це приблизно 126 театрів на сьогоднішній день, які входять в 12 ліній, значить, європейських історичних театрів. Ви налагоджуєте якісь контакти, напевно. Звичайно. Є якісь, наперед, так, плани з якимось такими колективами, яких ще чернівці не бачили. Щось є таке в планах цікаве? Є, звичайно, є зв'язок на сьогоднішній день, но планування їхньої роботи, ми зустрілися в цьому році, значить, а планування їхньої роботи вже на наступніх 2 роки, значить, завершено. Значить, тому ми домовилися з багатьма колективами, значить, про те, що ми будемо співпрацювати, будемо тримати постійний зв'язок. І, напевне, це буде у 2001 році, де, можливо, значить, буде більшість театрів, значить, які входять в лінію історичних театрів Європи. Я думаю, що це скоріше так, а в цьому році ми вперше, значить, запрошуємо свою лінію, це 4 країни: Болгарія, як я казав, Грузія, Румунія і Україна. України входить, значить, Одеський театр опери і балету, значить, ну і, звичайно, наш театр.
В галузі театрального мистецтва, давайте про таке, про наболіле. От сьогодні, наприклад, спостерігаються недобори в училищі мистецтв, наприклад, Чернівецьке училище мистецтв, і не тільки Чернівецьке. Колись там було 2-3 людини на місце, сьогодні просто недобор. А колись, ще раніше, було і 5, і 10 чоловік на місце. Тобто, на мій погляд, іде така тотальна така деградація Інституту класичної музики в Україні. Це особисто моя думка. Як справи з театральними вузами України, це для тих, мабуть, хто мріє стати актором, а мріє присвятити своє життя театру. Як Карпенка Карло сьогодні працює і які вузи постачають до нашого театру молодих фахівців? Я б хотів сказати, що на сьогоднішній день це складна ситуація через ту ж політику контрактної системи, значить, в якій оголошується конкурс, і молода людина зразу вбачає, що йому пропонується. Йому пропонується робота, значить, яка йому ставка пропонується після вищого учбового закладу, значить, скажімо, значить, Карпенка Карго, скажімо, значить, університету культури, мистецтв, скажімо, чи Харківського, чи будь-яких, значить, тих всіх інститутів, які на сьогоднішній день є при театрах, чи у Львові, чи у Івано-Франківську, значить, на загал, значить, якщо поступає в київський будь-який вуз, звичайно, молода людина має величне бажання залишитися в Києві і залишитися в першу чергу в Національному театрі, тому що в Національному театрі ставки більше 3 рази, чим в академічних театрах чи просто міських театрах регіонів. От таким чином, не дивлячись на децентралізацію, все одно містечкові театри, я таким словом назвав, містечкові, вони чомусь другорядні. Хоча місто Чернівці дало світу, не тільки Україні, а світу дуже багато, багато видатних людей, починаючи від Дмитра Михайловича Гнатюка, і Васюка, Зінкевича, і таке інше, Софію Михайлівну Ротару згадаємо. Я можу перелічувати дуже довго, ми всі знаємо тих людей, знакових, творчих людей так. України, які також хтось з них пройшов і через наш театр. Тому чому така, на мій погляд, несправедливість? І чи піднімається? Я впевнений, що заробітна платня актора театру сьогодні бажає кращого. І, ну, вона на такому низькому рівні. Чому відбувається так? Це перше питання. І друге, чи той склад нашого українського парламенту, в якому, як ніколи, сьогодні працюють творчі люди, тобто актори, які би, ну, повинні були піднімати подібні питання, тому що це їх фах, це їх, як кажуть, да, сфера діяльності. Чи розраховуєте ви на якісь зміни за нової сучасної влади? І взагалі, які перспективи в цьому напрямку? Звичайно, ми маємо надію про те, що, значить, на майбутнє, значить, буде робитися. Але, як кажуть, якщо на місцях нічого не будуть робити, значить, так, як ми говорили, допустимо, значить, в Ханаву, де з такою пропозицією виступив я, тому що в них дуже багато театрів, які перетворюються просто на музеї. Тому я сказав, що є пропозиція тільки одна, єдина, значить, це створення трупи, театральної трупи, і тоді воно не буде виглядати музеєм, а воно, де живуть люди, там живуть сцени. Звичайно, має цілковита надія на те, що буде зміни, які внесені, значить, до того, щоб просто підвищити заробітну плату, значить, і професійних колективів, які працюють в регіонах, щоб молоді люди мали якесь певне гарантію забезпечення. Ну і саме цінніше, я кажу про те, що ми маємо при театрі зараз на сьогоднішній день вже шостий рік працює в нас театральна студія, яка має набір до 80 чоловік, значить, і цікаве, получається, творчі роботи по завершенні навчального року. І старших тих дітей, яких в студії. Ну, і, звичайно, мені хочеться на сьогоднішній день про те, що ми з вами говорили, Богдан. Власне кажучи, на сьогоднішній день, значить, складна ситуація, значить, з набору артистів балету. І тому мені хочеться, значить, щоб ми з вами спільно, значить, фестивалі «Ластівка», «Данфест». До речі, я хочу про цей фестиваль говорити, Дан. Так, щоб ми, значить, все ж таки стоїть цілею, значить, про те, щоб ми притягнули молодь, яка на сьогоднішній день займається в самодіяльних колективах,
в гуртках, щоб вона прийшла на цей фестиваль, і вони зустрілися з майстрами, ті, які формують хореографічне мистецтво в Україні в цілому. До речі, я хочу зазначити про те, що щорічний міжнародний фестиваль в цьому році вже не тільки народного, а народного і сучасного танцю. Ми розширюємо рамки, додаємо сучасний танець, додаємо дуже багато цікавинок в цьому році. І цей фестиваль ми організовуємо з Юрієм Михайловичем Марчаком. У нас є чудовий майданчик і драматичного театру, є у нас літній театр. Ми з погодними умовами будемо визначатись відповідно цього, відповідно того, які вони будуть. Але от сучасний і народний танець, мені здається, що буде більше зацікавлених. Ми хочемо, я вже від себе трошки кажу, зацікавити якомога більше людей в цьому. Розкажіть, будь ласка, про вашу точку зору, як ви бачите п'ятий уже фестиваль народного, тепер і сучасного танцю «Ластівка Денс Фест», який відбудеться в Чернівцях 12-13 жовтня цього року. Власне, і продовжуючи ту тему, що ми розпочали, значить, мені хочеться запросити членів журі, значить, це з вищих мистецьких вузів України, які будуть мати змогу, значить, подивитися, значить, на майбутніх своїх студентів, скажу так прямо, які погоджуються приїхати до нас і надати майстер-клас і обговорити, значить, подальшу роботу свою з багатьма керівниками колективів, ті, які будуть приймати участь у цьому фестивалі. Також хочеться розвинути більш фестивальну діяльність для всіх дітей нашої області, Чернівців, особистості, до фестивалів, ті, які проходять вже знакові фестивалі, які міжнародними фестивалями дуже багато. 37-й фестиваль «Місто Конін», дітей співаючих і танцюючих, фестивалі, які проходять в Болгарії, фестивалі, які проходять на сьогоднішній день в Румунії. Хочеться розвинути співдружність з тими фестивалями для того, щоб знову ж таки наші діти могли показати свою майстерність і міг вирізнитися кожен із керівників тих колективів творчих, які хореографічні, які є в Чернівцях і в Чернівецькій області. Мені здається, що таким шляхом ми зможемо здобути тут момент, значить, тоді, коли кожен хореографічний цей колектив аматорський задумується, із них молоді люди, про те, що треба вступати, чому вступати на класичну хореографію, чому на народну хореографію, чому на сучасні танці. І ми зможемо поповнити таким чином і свої мистецькі установи. Я скажу не тільки за театр, я кажу зараз і за філармонію. І кажу за те, що, значить, хотілося б, щоб народна хореографія була сильнішою, чим вона є на сьогоднішній день. Так, і я це також помітив з розмов з танцюристами, з розмов з керівниками танцювальних колективів. У нас сьогодні з народною хореографією трошечки такі якісь є невеличкі такі. Може, це тимчасово, я не знаю. Хоча ми говоримо про розвиток культури, про розвиток мистецтва. Причому з усіх джерел ми говоримо, а де-факто у нас трошечки в цьому відношенні. Може, це економічна сторона тут. Безумовно, коли людина думає про кусок хліба, вона не може думати про танці. Тому що людина танцює тоді, коли їй добре і коли вона щось хоче, прагне чогось, дійсно. Ну що ж, Юрій Михайлович, може ви що ж хочете додати? Може ми не всіх питань торкнулись стосовно нашого драматичного театру. Стосовно музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, академічного нашого дорогого, значить, свого колективу, я хочу сказати ще про те, що ми приймаємо також саме участь у багатьох тих фестивалях. От учора відбулася вистава на Коломийській сцені, значить, у фестивалі, значить, приймав участь Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської з виставою «Трагедія бунту», яку створив, значить, як і сценарист, інсценізацію зробив, значить, і постановчу роботу, заслужений діяч мистецтв України Петро Денисович Колісник. І вчора ми виступали в Коломиї з даною виставою «Трагедія бунту» за романом Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Хочеться сказати про те, що у Хмельницьку відбудеться також фестиваль, значить, якому ми 15 жовтня будемо приймати участь. І місто Ніжин. Це листопад місяць, значить, 4 листопада ми будемо там на їхній сцені, теж саме з нашою виставою.
Хочеться сказати про те, що ми продовжимо, значить, роботу з колективами, значить, і на таке величне чудо в цьому році, яке ще відбудеться в нашому фестивалі, значить, це є співорганізатором фестивалю та проведення днів європейської театру, значить, історичного в нас у місті Чернівцях. Співорганізатором є Богдан Дмитрович Струтинський, голова спілки театральних діячів України, народний артист України, генеральний директор, значить, художній керівник театру оперети міста Києва. Тому на сьогоднішній день мені здається, що хочеться притягнути в місто Чернівці і місто Чернівці, малі міста взагалі, значить, в Україні, значить, ті потужні фестивалі, які відбуваються в малих містах, вони залишають за собою великий продовжений знак. Я думаю, що можна сказати, що фестивальне життя у нас розвивається. Так, тому, звичайно, це і Червона Рута, яка би повернулася, було б на постійно в місті Чернівцях, яка розпочинала свою роботу тут в місті Чернівцях. Це і багато інших тих фестивалів, які і нещодавно пройшов Мердін Чернівці, ну і багато інших фестивалів. Це вже 10-й був ювілейний фестиваль, і він проходить з таким розмахом. Кожного року фестиваль Мередіан Черновіць розвивається, і це помітно. Так. І там вручають певні нагороди, приїжджають дуже цікаві люди. І, друзі, я, скористаючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих танцювальні колективи сучасного народного танцю міста Чернівців, Чернівецької області, взяти участь в нашому фестивалі народного сучасного танцю «Ластівка Dance Fest», який відбудеться 12-13 жовтня. Подавайте заявки, звертайтеся або на мою сторінку в Facebook, або до Юрія Михайловича, художнього керівника цього фестивалу. Юрій Михайлович, і на завершення ваші побажання нашій аудиторії, як завжди. Як завжди, я кажу здоров'я, мирного неба. І дай Бог, щоб всі мрії кожної людини вони здійснювалися при життю. Юрій Михайлович, дуже дякую за спілкування. Наш гість, директор Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Юрій Марчак. Бажаємо вам хорошого настрою сьогодні і подальших успіхів. Дякую. І я, Богдан Ластівка, прощаємося з вами. На все добре і нехай вам щастить. До нових зустрічей.